Хвороба Паркінсона – не діагноз та не привід впадати у депресію. Треба жити, працювати над собою, і все буде в порядку. Принаймні, про це говорить пан Василь з Мукачева. А чоловік знає, про що говорить, адже хворіє вже 11 років поспіль. Якщо почти лікуватися у себе вдома, то є шанс неправильного лікування, швидкої збільшення дози, і тоді будуть гіперкінези, зменшується час дії препаратів цих. Потрібно не тільки приймати препарати, але займатися лікувальною фізкультурою, щоб під час дії цих препаратів тренувалися м'язи. Інакше поступово йде атрофія м'язів. Пан Василь навіть працює, намагається підтримувати себе в формі і неабияку допомогу отримує на заняттях у кабінеті хворих паркінсонізмом. Ногу, підняли ногу, опустили на п'ятку і трошки привстали. Відштовхніться носком. П'ятка носок. Знову відштовхнулись. От. Дивіться, що я вибачаюся. Раз на місяць хворі з діагнозом хвороби Паркінсона збираються на заняття в обласному центрі нейрохірургії та неврології. Тут їм розповідають, чому важливо займатися спортом, як жити з недугою. Надають психологічну допомогу. Хворі діляться своїми проблемами один з одним. Стараємося попередити або вже боремося з ускладненнями, які виникли під час лікування. Ми намагаємося пацієнти соціалізувати їх максимально, щоб вони отримали належний рівень спілкування. На сьогодні в області реєструють 60 пацієнтів на 100 тисяч населення. Лікарі кажуть, ця цифра не точна. Адже, на жаль, діагностувати хворобу вкрай важко. Десь більше половини пацієнтів не діагностовані, тобто вони не отримують якісної допомоги, десь і не виявляють лікарі, десь і не звертаються пацієнти. Але питання в тому, що коли лікарі кажуть, а вони не хочуть нікуди йти, їм нічого не потрібно, це неправда. Тобто, якщо ми пропонуємо допомогу, то, звичайно, що прийдуть і рідні, і пацієнти, і вони захочуть. Препарати, що усувають симптоми, дороговартісні. Однак держава, згідно із законодавством, має забезпечити медикаментами хворих. Програма є, та от лікарі кажуть, виконується вона не у всіх районах області. Препарати в своїй ціні дуже різноманітні. Є такі, що коштують від 100 гривень на місяць, а є такі, що кілька тисяч і до 10 тисяч на місяць може бути. Програма і наказ, згідно якого пацієнти мають отримувати якісь певні ліки, перелік цих препаратів є, які вони мають отримувати. Але є райони, які не отримують. Я не можу сказати, які конкретно, але багато пацієнтів так відмічають такі. Ще одна проблема боротьби з недугою – це небажання самих пацієнтів лікуватися. Часто люди з діагнозом впадають у депресію і не мають бажання одужати. Однак лікарі закликають жителів звертатися у медичні заклади, адже хоч Паркінсона не вилікувати, та уникнути інвалідізації можна. Головне – вчасно звернутися по допомогу.